Обговорювали питання не включення в порядок денний законопроекту 7163. Ми зараз маємо таку позицію, що цей законопроект має бути винесений до кінця року і будемо узгоджувати це питання з іншими фракціями для того, щоб в четвер цей законопроект врешті-решт був винесений в зал і його треба голосувати. Нема сенсу зволікати з прийняттям рішення, що Росія є агресором і покладати на неї відповідальність за стан речей на окупованих територіях. Це принципова позиція Народного фронту. Ми маємо її з 2014 року і немає сенсу відтягувати прийняття цього важливого політичного рішення. Це дуже важливо для нашої країни, і Народний фронт буде робити все можливе, щоб цей законопроект був винесений в парламентську залу, а кожна фракція хай визначається з голосуванням, а саме головне, хай український народ бачить, хто уникає питання визначення Російської Федерації країною-агресором. Всі мають врешті-решт поставити крапки над «і», і політики, і українці. Це дуже важливо. Жодного обмеження в наданні траншів і прийняття внутрішнього українського законодавства немає. Це виключно українські питання, виключно український законопроект.